Близько 15 годин щомісяця витрачають краяни на очікування в чергах, зокрема і за різноманітними довідками. Наприклад, при отриманні паспорта, напевно. Давно вже купив машину, то тоді стояв, помню. І прицеп оформляв, то було мрево довго стояв. Набридло? Є надія, що вже у найближчому майбутньому все зміниться. За допомогою впровадження порталу з надання електронних державних послуг iGov. iGov – це портал, який нам дає змогу отримати будь-яку довідку або звернутися до державного органу в електронній формі. Тобто кількість разів нашого контакту з державним органом зменшується там у 2 або, можливо, у 3 рази. Проект почав діяти у Дніпропетровську. У Хмельницькому ж процес активізувався у грудні. Вже зараз до ініціативи приєдналося понад 20 волонтерів-айтішників. Отож, сервіс вже працює. Щоправда, поки надає лише 3 адмінпослуги. Перших 3 послуги, які ми будемо запускати, це витяг з сесії міської ради, витяг з рішення міського голови та третя послуга, наскільки я пам'ятаю, це оцінка земельної ділянки. Далі більше – оформлення субсидій, закордонного паспорту, допомоги після народження дитини, довідки про доходи та довідки про несудимість, реєстрація місця проживання та автівки. Ось лише неповний перелік держпослуг, які у майбутньому зможуть отримати краяни за допомогою iGov. Є 2 варіанти. Перший варіант – довідка може бути в звичному нам вигляді. Тобто ми прийшли і забрали довідку. Для цього ми просто подаємо в електронному вигляді документи, потім ми приходимо, показуємо оригінали і нам видають нашу довідку. Тобто ми зменшуємо контакти з держорганом як мінімум на один раз. Другий варіант – довідка нам приходить на пошту з електронним цифровим підписом. Поки ж актуальною залишається проблема розпізнавання електронного підпису. Наразі клієнти лише 2 найбільших вітчизняних банків можуть бути підключені до системи авторизації громадян BankID. Вона дає можливість українцям підтверджувати особу на державних сайтах, використовуючи авторизацію банку. Якщо людина так підключена до інтернет-банкінгу якогось банку, вона за допомогою цієї послуги просто нам підтягуються всі відомості, які людина подавала колись у банк. Вона дає згоду на їх обробку і за допомогою цих відомостей ми розпізнаємо. Вже у 2016 році електронний сервіс адмінпослуг iGov запрацює на повну потужність. Користувачем порталу може стати будь-хто. Головне – мати доступ до інтернету та електронну пошту. А ще – бажання змін. Світлана Русіна, Юрій Чорний, Максим Захарченко для інформаційного випуску.